Понад 100 тисяч українців Новий рік прийшли зустрічати на Майдан Незалежності. Тут були всі зірки української естради, опозиційні політики просто вимушені були сюди прийти, хоч вони й звикли зустрічати його десь в теплих країнах, але був такий рік, що інакше неможливо. Тут була така атмосфера сімейної радості, тому, мабуть, я із сім'єю теж прийшов сюди.